Є знижки представляють коко-знижки травня на Естезифін. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощадь». Є знижки представляють коко-знижки травня на Єврофаст Soft Caps. 20% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощадь». Щорічно, як показує статистика Держстату, в Україні росте попит на купівлю БУ автомобілів за кордону. І от 4-5 тисяч доларів, і ви на колесах. І ця сума, в принципі, дозволяє їздити на машині до останнього, навіть її не ремонтуючи. Тому виникає питання, а чи не перетвориться в найближчій перспективі Україна на країну з ось таким металобрухтом? Так, лише за перший квартал 2024 року в Україну завезли більше 70 тисяч вживаних автомобілів. Але для того, щоб краще зрозуміти ситуацію, автоблогер Роман Федоренко каже, що всі БУ-автомобілі, завезені в Україну, варто розділити на 4 групи. Я б виділив, напевно, 4 найбільші категорії, і відповідно там по країнам, якщо подивитися розмежування, воно збігається. Перше, це Німеччина, тобто це небиті автомобілі, які женуть для того, щоб тут полірнути, хімчиснути, можливо, скрутити пробіг. Да, німці ж не скручують пробіг, а от українці вже можуть. Ці автомобілі, на думку Романа, важко назвати металобрухтом. І їх експлуатаційний період не такий вже й великий. Друге – це Америка, битки потопельники, гонять середній преміальний, гонять середній рівень або преміум. Тобто це також відносно нові машини. Але через ступінь їх пошкодження ніхто от якраз таки не дає гарантій, коли вони перетворяться на металобрухт. Потім Китай – це електромобілі. Ну і четверте – це Британія і праворульні автомобілі. Тут, я думаю, що зрозуміло. Найголовніше – це, напевно, напрямок Збройних сил, пікапи, джипи, які, відповідно, і так живуть, на жаль, недовго. Саме останню категорію автомобілів лідерка екологічного руху Let's Do It Ukraine вважає і найпроблемнішою. Адже активні бойові дії щодня десятками перетворюють автомобілі в металобрух, в результаті чого вже існують цілі кладовища такої техніки. Цивільні ж автомобілі з категорії БУ, за словами Юлі, живуть на українських дорогах довго. Середнє життя автомобіля в Україні 12 років. І навіть після того, як автомобіль перестає їздити, на цьому також українці хочуть отримати вигоду. Коли автомобілі в Україні вже виходять з ладу, то люди стараються, оскільки в нас дуже економіка, як кажуть, слабка, люди стараються розпродати деталі, які можуть бути вживаними, і ми це часто бачимо на різних площадках онлайн, да, коли люди можуть взяти собі беушні вживані запчастини. До слова, в Україні навіть існують підприємства, які займаються повною утилізацією автомобілів. В Україні у нас до повномасштабної війни було 290 ліцензійованих підприємств, які займаються утилізацією. Також в Україні у нас є автошлюб, той, який в цілому може навіть подрібнювати автомобілі, так як це робить в інших країнах. Тому, на думку Юлі, в найближчі 5-10 років, навіть при постійній тенденції до купівлі вживаних авто, Україна в країну автометалобрухту не перетвориться. Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом – весь вечір. Це що таке? Голова від вас болить, це перепила. Перепила? Так ось чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене? Новий вечірній квартал у неділю о 19:00 на 1+1 Україна.